дня, діти! Рада всіх бачити! Сьогодні ми будемо з вами вивчати неймовірно цікаву тему. Заходьте! Діти, до нас сьогодні прийшов новий учень. Іди сюди. Романе, я тебе представлю. Це Роман Ходуцький. Привітайте його! Ромчику, сідай, вибирай любу парту. Сідай. І будемо починати заняття. Як знайти невідоме у цьому рівнянні? Вадим? Потрібно перенести х за знак дорівнює. Х в цьому рівнянні дорівнює 21. Молодець! Сідай! Вадим, що за слова? Швиденько неси щоденник. Нічого, нічого. Ми йому ще відплатимо. Взагалі, я не це мав на увазі. Є один хлопець, який може нам допомогти. Да, це те, що мені потрібно. Ха. Я знаю, що на тебе можна покластися. До зустрічі. Хлопчики, дівчата, підходьте, підходьте. У мене є все, що для вас потрібно. Я чув, ти можеш дістати все, що завгодно. О, таке вже давно не ходить на ринку. Але я допоможу тобі. Товар уже завтра буде у тебе. І дістав те, що потрібно. Я чув, наші предки колись прикоювалися допомогою цієї штуки. Наші предки? А, то ось від чого мамонти вимерли. Ну все, дівчата, я пішов. Ай! Я тебе вб'ю за це! Давай так. Я тобі пропоную мир, і ти більше не будеш над нами знущатися. А інакше, ось це відео ми викладемо в інтернет. Ну добре, мир. Поки що. Thank you.
Я був крутим хлопцем. Мені треба було гарно пройти по коридору, потім гарно ще жувати жвачку. Я мав зайти в клас, пройти і приліпити цю жвачку під парту. Я мав сісти на останню парту і звідти дивитися на процес. Потім я мав плюнути з ручки маму другові. Коли я плюнув, він мав підійти до мене злим лицем. Мені найбільше запам'яталося те, як я йшов по коридору, бо це було дуже довго, такий малий кадр, ну, був дуже довго, знімалося. Але все рівно, як я не перший раз перед камерою, так що я був щасливим в цих зйомках. Я би хотів зіграти роль мого друга. Він був добрим хлопцем-відмінником. Я був другом Роми, коли йому плюнули в шию. Йому поставили одиницю в щоденник. Мені запам'яталась торговля з Дімою. Було дуже класно. А ще мені сподобався момент, коли Вадим тренувався. Мені найсмішніша була сцена, коли в спортзалі було. Там, де Вадим тренувався, я підходжу і кажу, взагалі я не це мала на увазі. А найдовшою було тоді, коли Рома йшов по коридору. У мене була роль торговця. Вона мені була дуже близька, що тим, що я в неї дуже легко війшов. Вона мені сподобалась іменно виконанням цієї ролі. Ця роль мені сподобалась тим, що зміг легко в неї увійти, що легко зміг змінити інтонацію свого голосу і стати тим продавцем, якого я грав. Хлопчики, дівчата! Тхоти, у мене все, що для вас потрібно. Я б хотів би знятися у фільмі «Зоряні війни» і бути Люком Скайвокером. Мені ця роль дуже сподобалась через його героїзм. І я б, якби був сценаристом, я б написав сценарій про якийсь фільм, про якісь інновації, винаходи, про майбутнє. У мене була роль відмінника, гарного хлопчика, який завжди слухав вчителів та своїх батьків. Але одного разу у школу прийшов новенький та мене дуже сильно образив і попозорив перед всім класом та вчителями. І так вийшло, що я йому хотів відомстити. І в цьому мені поміг мій друг Артем, який все-таки допоміг. Ми йому підклали Ромі на стілець кнопку і так само опозорили його перед цим класом. А найбільше мені сподобалось у цій короткометражці те, що я все-таки відомстив Ромі, тому що він цього заслужив. Я би хотів зіграти роль продавця, тому що він був хитрим, а в реальному житті бути справедливим і нікому ніколи не брехати. Це мої не перші зйомки, і вони мені дуже сподобалися. Сюжет полягав у тому, що до нас прийшов новий хлопчик, який був дуже крутим хлопцем. І він трішки був хуліганом і дуже любив капустити. Моя роль полягала у тому, що я мала соромитись, коли він прийшов. І ми мали з другими однокласницями шепотати і махати йому ручкою. Також наш знімальний процес відбувався в 17-му ліцеї міста Хмельницького. Мені дуже сподобалася наша знімальна атмосфера, тому що це було дуже навіть правдиво. І як ми зіграли, мені також сподобалось, і це було дуже, мені здається, круто. Я б хотіла зіграти роль, не знаю, якоїсь також хитренької дівчинки, тому що мені вже ця роль вжилась, і я її дуже часто граю. Тому що я дуже рідко можу зіграти таку добру роль, я завжди маю роль хитру, і мені ця роль навіть дуже подобається, і я б хотіла зіграти саме цю роль.
Мені сподобалося те, що в нас була шкільна атмосфера і було все дуже класно. Я люблю зніматися. Я з дитинства мріяла, щоб зніматися, і моя мрія збулася. Я б хотіла зіграти роль доброї дівчинки, але мене трапилося таке, що я зіграла роль поганої дівчинки і була за хлопця, який був поганий. А другі дівчата були за доброго хлопця. В дитинстві я мріяла знятися у «Єрелаш». Мені дуже подобався фільм «Єрелаш». Тому, коли я прийшла в кіношколу, мене вибрали, щоб я знімалася у «Єрелаші». Це було моє перше кіно. Хоча воно і маленьке, але для мене це як кіно. Мені дуже сподобалося, що в мене були такі напарники, напарниці, а особливо в мене була роль дівчинки, яка вона бігала за тим хлопчиком, дуже кльовим новеньким хлопчиком. Ми з дівчинкою бігали за ним, і коли він вколовся, то ми почали трішечки сміятися. Це трішечки було і смішно. Я б хотіла зіграти головну роль в виставі «Есмеральду» на Пуантах. Це моя мрія. А ще знятися у дуже популярному кіно.